українська влада, в Величному місті Короче Іспанія, Новосія, з тим проханням, щоб ми завжди були разом у Литвах, і в той великий наш сьогоднішній пасхальний день, Господи Господа нашого Ісуса Христа, і всі отак зволять гори, як вони зробили на Майдані, і кликали на пошук весь народ України, повстав проти того пахана, проти тої великої банди, яка знущалася над Україною, але хтось змінив плечі сьогодні на всій до церкви, для того, щоб ми разом не постояли, разом молилися за нашу Україну, за нашу неньку, за нашу державу, і щоб ми тут будували будинку нашу українську громаду. Отож, сьогоднішній день ми надаємо слово нашим маленьким діточкам, які звертаються до наших таких самих там українців, і на українській мові, і на іспанській, і на англійській. Отож, до які діточки, скажіть наше звернення. Прошу, пані Галина, говоріть, пані Галина. Сьогодні великий великодній день. Ми були на великодній літургії, ми освячували Пасхи, ми співали Осанна Воскреслому Ісусу Христу, Сину Божому. І ми сьогодні, коли на Україні йде війна, прийнуємо нашу рідну неньку Україну з розп'ятим Ісусом Христом. Україна сьогодні також розп'ята. Розп'ята чиновниками, розп'ята політиками, розп'ята недолугими керівниками нашої держави. Я сьогодні хочу з проханням звернутися до президента Росії Володимира Путіна. Пане президенте, з тим, що ви почали війну на Україні, інформаційну, економічну, фізичну, своїми зеленими чоловічками, ви зробили більше, ніж всі недолугі українські політики за 24 роки незалежності. Ви з'єднали Україну. Гімн і прапор України у всій Україні. Українські офіцери говорять «Честь маю». І це дуже-дуже добре. Пане президенте Росії, ви лякаєте весь світ своєю силою, своєю могутністю. Ви обманюєте весь світ. Ви можете обдурити весь світ, що немає війни на Україні, але ви не можете обдурити Господа Бога. Господ і Господь Бог вам обов'язково дасть свою відповідь на це, що ви порушили всі 10 заповідей Божих. Ми сьогодні від цієї української громади хочемо звернутися до вас, пане президенте Росії. Зупиніться, схаменіться. Ви ще можете повернутися назад і не пройти ту точку неповернення, коли Україна, коли весь світ, коли така красива планета Земля буде стояти на порозі Третьої світової війни, де не буде переможців. Станьте миротворцем і ви підете в історію не як Гітлер 21 століття, а як миротворець, як людина сильна і мужня. Україна сьогодні іде своєю Голгофою. Вона розтерзана. Вона окривавлена смертю, збійністю, з небесною сотнею. Але ми обов'язково воскреснемо. Ми все це переможемо. Ви ніколи нас не переможете, тому що в нас є віра, а у вас їх і немає. Тому що з нами Бог і з нами Україна. І слава Україні! Героям слава! Христос воскрес! Воістину воскрес! Тож моя не лайменні, мамко ж моя, не лайменні. Христос воскрес, радійте, діти, біжіть у поле, у садок, збирайте зіллячку і квіти, кладіть на Божий хрестінок, нехай прийняє пахне квіти, нехай почує Божий рай, як на землі радіють діти і зіселяють рідний край. На вас погляне Божа Мати, радіючи святим небес. Збираємось, діти, ну співати. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!
члени роду, всі належні до одного українського народу. Боротитись українцям – це велика честь і слава. Рідний край свій полюбити – найважніша з усіх справа. Христос воскрес! Христос воскрес! Жайте, мамко, будь.